У селищі Знов-Новгородське, що на Серединобуччині, між двома родичами стався конфлікт. 52-річний чоловік наніс тяжкі тілесні ушкодження молодшому на 18 років брату. Тут почав, як би сказати, оскарблення. Короче, матюча, гнет на мене. Я говорю, земля, давай спать, тому що я дві машини дружив сьогодні, мені завтра опять на роботу. Мати братів намагалася їх зупинити. Я поки спальні добігла. А він так підійшов, отак його взяв, отак за плечі і отвів до своєї дурі. За словами рідних, після побиття потерпілий ліг спати, а вже наступного дня його виявили без свідомості та викликали швидку. Тобто після нанесення травми померлому він ще пролежав у себе в будинку майже добу, після чого близькі побачили, що в нього досить поганий стан, викликали швидку і вже в швидкій допомоги потерпілий помер. За висновком медиків, причиною смерті стала травма голови. Нападнику повідомили про підозру у скоєнні злочину, за який йому погрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.